Та ж зачекайте всі. Ви. Так, торговець. Прошу. Тут буде. Я хочу зробити торгівельну залу. Ого, в мене два стопні. Та стій, торговець. От тут якраз дірочка гарна для торгівельної зали. І ось тут класно. Стій, зупинись. А, ми може допоможете його зупинити? О, ні. Нічого, я тебе заманю. Я зараз його сюди заманю. А як? О, я забулась. Ну все, ти в пасті. А отут є трішечки, у мене проканів немає. Трішечки збільшу. Все, він в пасті. А лами, тікайте звідси. Скоріше тікайте. Одна вже що, відв'язалась? Одна вже відв'язалась десь. У мене скільки? У мене є один повідець. Значить, я його не підібрала. Чи може вона прив'язана? Я щось не зрозуміла. Ну, коротше. Можливо, це і той повідець, а той я десь загубила. Я вже, певно, піду в печеру. Знайдеш мене? Я піду в нашу стару хатку, халабутку, і там в печеру. Тебе там сидів вже моя печера? Ну там ж там довбали. Біля нашої печери вже зробили. А, тоді я піду туди. Біля нашого будинку навіть. Тоді я піду туди. Печеру. Можливо, разом ми швидше щось знайдемо. Я спробую знайти ту печерку. Мені здається, я вже її бачу. Ага, я вже її знайшла. Це а ні, це я просто викопала там вугілля. Біжи до нашого будиночку і проходь далі в напрямку твого причалу. Я вже їсти не можу, мене вже. Проходь прямо в сторону причалу. Зараз мені потрібно. Мені потрібно їжу знайти. У мене їжі взагалі немає. Я зараз візьму їжу всю в скриню. І почну дещо переплавляти. Я вже знайшла, здається, твою печеру. Ні. Не бачу твій нік. А, все, знайшла. О, знову діорит. Це добре, він нам знадобиться. А, то ти тут не глибоко прокопався. Ще ні. Я почну купатись відео. Давай. А я зроблю зараз ще одну собі кірку. Я почала купатися в сторону води. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я краще почну купатися не в сторону води. Моє теж здається діорит. Так, я вже.
іншу сторону. В тебе є ще дошки або палець? Є, знайшов залізку, нарешті. У мене є 5 палець і 4 дошки. А ти можеш мені, я тобі дам вугілля, а ти скрафтиш смолоскип? У мене вже закінчились смолоскип. А в мене 8 штук. До речі, в мене теж є вугілля. Ось тобі вугілля, і тут потрібно скрафтити смолоскипа. Добре. А, ну я і не там можу. А мені потрібні ще палиці, тому я зроблю ще... Ти не знаєш, скільки потрібно заліза на... На що? На дарку. Три. Три? На залізу. Так, зупинись. Дякую. Думаю, цього буде достатньо. Я нічого гісінько тут не бачу. Можливо, я тобі... Можливо, вже достатньо нам 8 залізка? Можливо. Для початку можна скрафтити залізне кайло. Вже швидше буде все добуватися. Крім того... О, я знайшов печерку. А я чую зомбі. У мене, можливо, десь теж є печерка. А в мене немає зомбі. Я тоді вертаюсь до тебе. Тобі дати кам'яне кайло? Ні, я просто хотіла в печеру. Але я там вже нічого не зможу добувати. Ой, мені потрібні павуки. Беру меч. Пашити. Де павук? Тільки не впади. Зараз ми добудуємо гарний прохід для того, щоб спуститись гарненько. О, там вже глибоко сланцевий кругляк. І залізу. Іди, іди від краю, бо ти можеш впасти. Та я на шифті стою. Зараз ми зробимо впуск. Ти закрив смолоскип. Ну, нічого. Ну так, бо там знизу є моби. Тут слайм. Тут слайм. Але він впав. Ого, там звідкись падають павуки. Павук впав з неба. Дивно. Я ще ніколи не бачила дощу з павуків. Павучок. Я думаю, там є спаун. Привіт, миленький. Мені здається, там є спаун. Павутинка. Ого, скільки тут заліза. А там моя павутинка і слайм. Давай добудемо це залізко і будемо повертатися. А в мене кайло. Як завжди. Я тобі можу дати. Тримай. Дякую. Кайло. Мене ще... Я думаю, ми повернемось сюди вже пізніше. А зараз пора повертатися додому. А де ти? Я роблю сходки додому. Ось тут. Повернись трошки раніше. А чому туди нагору, якщо ми можемо повернутися туди? Ну, у нас є сходи, я не знаю. О, навіть видно вихід на вулицю, але це дуже далекий шлях. Так, і я вже бачу, там скоро ніч буде. Давай сюди підемо, тут швидший шлях. Давай. Я просто на туди сходи буду, все правильно. І це наш вихід.
Ну, залишилось розплавити залізо, зробити собі залізний камінь. Ой, на вулиці ніч. Тебе є меч? Є. Майже повний, бо я нам тільки двох палків збила. І все. Там лучник буде вирати. Ага, в мене напівщит є. О, і мені павучок буде. Він мене чуть не збив. Павутиння так і не вибило. Так, я йду. Біжи додому. Додому, бо я не можу повернути. Я весь час вскрив. Все, неважно, він вже підійшов близько. Тато, він якось зайшов. А, він розламав. Лягай спати. Я поки що закрию. Все, я закрила кругляком. Так, він розбив наше скло. Аж два. Ого, там, дивися, там чотири скелети і один зомбі. І вони всі перестали горіти. О, Боже. А в мене мало життя. Там десь в пішці мої... Ага, ти вже забрав м'ясо? Так? М'ясо? Ну, немає м'яса. Ну, то, що було в пішці. Воно жарилося, а тепер тут жариться залізо. Ну, тут... А, є м'ясо, вибач. Так, у нас тут... Так, я вже боюся туди йти, але вони можуть пошкодити селянам. Я відремонтую склад, але це не дуже прикольно. І ось це треба забрати. Ось тут ще потрібно скло. Так, я не знаю, я боюся йти битися. Вони там, їх занадто багато. Ага, зомбік згорів. Лишилось 4 скелети. Скелети це най. О, там п'ятий. Жахливий. Так. Там в воді є п'ятий скелет. Він теж не горить, бо він в воді. Якщо він зараз вийде, я так бачу, він тут виходить. Якщо він зараз вийде, то він має згоріти. Так, підемо до скелетів. Так, але ти думаєш, ми їх переможемо? Звісно ж ні. А спробувати можна? Чекай, я поїду. Біжи. Блін, треба повищити. Ліза, тікай, їх занадто багато. Тікай, Ліза. Вони мене підштовхують, це добре. Вони почали воювати один з одним. О, так, це добре. У них почалася скелетська перестрілка. Вони одного знищили. Мені потрібне дерево, можливо, десь тут завалялося. Не одного свого знищити вирішили. Мені... Але вони знову почали воювати. Мені потрібне дерево. А, він попав в мене. Я хочу добути дерево. Хоча було більше, що хочу. Все, два шматки мені достатньо. Все, я швидко вертаюся додому. Швидко. Беру кравчу щит і все, я не переможна щитом. Щит це просто дуже крута штука. Я майже в кожній грі з монстрами кравчу собі щит. Бо щит це дуже класна штука. Я зробив ведерко. Тепер потрібно зробити декілька лопат. А я зробила собі щит, і це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. І піду я дороблю наш канал. Ти йдеш зі мною? Ага. Пішли. Ой, яка дорога.